Доброго дня, шановні депутати, доброго дня, шановні присутні. Отже, реформа в медицині триває. Напевно, Золочівський район не є окремо якоюсь республікою в Україні, і реформа в медицині не може не торкатися кожного жителя району. Ми з минулого року вступили в реформу. Кілька було підготовчих кроків, тобто ми отримали ліцензію на наркотики, ми отримали ліцензію на медичну практику. Ми в січні місяці підписали угоду з Національною службою. І отримуємо гроші безпосередньо тепер від Національної служби на всю первинку, тобто на надання первинної медичної допомоги. І в нас склалася вкрай напружена ситуація по даному питанню. Справа в тому, що ці кошти, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я, по підписаних деклараціях, це 57% населення підписало угоду з лікарями. І цих коштів, які ми отримуємо, вистачає тільки на зарплату медичним працівникам. На матеріальне оснащення, згідно вимог Національної служби, залишається дрібнички, можна сказати. На надання первинної медичної допомоги потрібно в першу чергу і надання невідкладної медичної допомоги, тобто медикаменти, обладнання. Цього року, в кінці минулого року, в грудні місяці було придбані кардіографи. Зараз йде програма «Доступні ліки». З квітня місяця ця програма, щоб реально працювала в районі, повинна бути підключена до медичної інформаційної системи. Послуги їхні надзвичайно дорогі, це в межах 300-400 тисяч. Тобто на розвиток нашої медичної галузі в районі нам лишається якихось 50-40 тисяч з загальних коштів, які ми отримуємо від Національної служби здоров'я. Ситуація є напружена, тому що час летить досить швидко, і місяць часу ми будемо поставлені в такі вимоги, що деякі програми, які є обов'язкові для втілення в районі і якими користуються люди, плюс виплата заробітної плати, всі сподіваються, напевно, всі активно читають Фейсбук, зарплати лікарів є 10-15 тисяч, в нас виходить зарплата лікаря 4-4,5 тисяч. Це, зрозумійте, не відповідає теперішньому часу. Отже, в мене все. Дякую. Ну, так, як сказала Ірина Юріївна, реформа йде. І нікуди ми від неї дітися не можемо. І, відповідно, на медицину в першу чергу покладене завдання якісної медичної допомоги. І не тільки якісної, а ще й своєчасної. І для того, щоб медицина розвивалася, повірте мені, ми всі розуміємо, що потрібно кошти. Ми безлукавили, сказавши, що фінансування медицини було достатньо всі роки, які і минула каденція районної ради, і ця каденція районної ради, що ті запити, які потрібно на медицину, що вони задовільнялися 100%. Дуже зараз тяжка ситуація з тим, що ми спостерігаємо не тільки в Золочеві, не тільки на Львівщині, а й по цілій Україні відтік медичних кадрів, ну, з України, будемо говорити так. І це дуже прикро. І коли ми не зможемо зацікавити медичного працівника, лікаря, медсестру нормальними умовами праці, коли ми не зможемо надати якісні умови перебування для пацієнта, коли ми не зможемо надати якісні медичні послуги пацієнтові, повірте мені, нас чекає дуже сумна доля нашої медицини Золочівщини. Мене дуже тішить то, що на обласному рівні Золочівський район, Золочівську медицину оцінюють досить високо. І розглядається можливість наша Золочівська лікарня як притрасова. Тому що з ремонтом дороги, ви знаєте, кількість дорожньо-транспортних пригод збільшилася в рази. Ми це всі бачимо, ми це всі можемо спостерігати. І надання якісної медичної допомоги має виходити по обладнанню, по медикаментах, має виходити на трошки вищий рівень. І ми би мали це забезпечити. Це наше лице, коли до нас поступають з аварії іногородні, і ми з честю можемо сказати, що вибачте, ми маємо все, тобто не треба нічого, ми маємо для надання допомоги. І коли
ти, на, як той казав, позичаєш очі в сірка і говориш, що того нема, того нема, того ми не маємо. Це дуже, ну, будемо говорити, неприємно бути в тій шкурі, а в тій шкурі деколи буваю я, ну, і буваю досить часто. Так, ми дякуємо. Дякуємо за те, що пішли на зустріч, надали співфінансування на ДФРР, яке ми маємо початок. Так, ми вже пацієнти, надіємося, не будуть лежати в шапках біля вікна, коли дує з вікна, і пацієнт, ну, не можемо забезпечити, тому що вікна, відколи та лікарня, відколи ті вікна. Коли тазиками стояли тазики в палатах і текло з даху. Так, я розумію, що, можливо, ті гроші, які надавала районна рада, більше би треба було дати в розвиток обладнання, але це, з чим ми стикалися щодня, а це є забезпечення перебування, комфортних умов перебування в стаціонарі. Таке хотілося так само, щоб люди прийшли і бачили. І депутати є в нас в районній лікарні, бачили, що зроблений ремонт і в пологовому відділенні, в дитячій лікарні, на кухні, приймальне відділення. Багато є, багато зроблених, але те не... То, ми будемо говорити, щорічне недофінансовування медичної галузі, воно нашаровується. І так сталося. Реформа ставить свої умови. Зараз з 1 липня буде Національна служба здоров'я пропонує долучитися до безкоштовної діагностики, що зі скеруванням сімейного лікаря будуть фінансуватися коштами 50% ще додаткових обстежень, але знову ж таки, щоб ми ввійшли в цю безкоштовну діагностику, це має бути комп'ютеризація вторинної амбулаторної допомоги. Тобто всі лікарі, які бувша поліклініка, це лор, хірурги, ендокринологи, тобто всі вузькі спеціалісти мають робоче місце мати забезпечене комп'ютером. І повірте, що, ну, знаєте, ми деколи медицина чується себе так, накриті ми одною ковдрою, і питання, куди в ту сторону, ту ковдру потягнеш, вона має свій розмір. Питання, чи відкрити, що відкрити? Хто більше тепліше вкритий, а хто буде мерзнути? От так само ті кошти, які ми маємо, ну, бракує нам їх. І просимо, просимо всій депутатський корпус зрозуміти, що так далеко реформування медицини не заходило ще ніколи. І ми поставлені перед вибором. Ми поставлені перед вибором. Або медицина в районі буде працювати, а якщо ні, то з 1 січня 2020 року, коли право пацієнтів буде вибирати той медичний заклад, який надає кваліфіковану допомогу, і гроші будуть йти за пацієнтом, відповідно, пацієнти будуть йти в інші заклади, і гроші будуть йти за ним. І ми будемо констатувати, розпишемося в своєму, в своїй, ну, безпорадності. Я вас дуже прошу нас почути і, як той казав, обернутися до нас лицем, чути нас, допомагати нам, наскільки, тому що, кажу, з 1 січня Національна служба здоров'я також буде фінансувати і вторинку за надану послугу. І якщо не буде умов перебування пацієнта, якщо не буде надана та допомога, яка треба, пацієнт поїде туди, де йому комфортно. Я закликаю вас, тому що, щоб, знаєте, на другий рік не казали, що ми одне другого не чули. Дякую. Ну, до 1 січня ми тільки прожили поки що два місяці цього року. Ще є трохи часу. З другого боку, ми, коли затверджували бюджет 2019 року, ми додали з районної ради медицині 20 мільйонів. Чи понад 20 мільйонів? 20-100. Ну, 20 мільйонів 100 тисяч гривень. Ми могли їх не дати, бо їх ми їх не мали. І виходили би ситуації тої, що медицина, якби мала своїх 45 мільйонів з державної субвенції, так би і жила з тим. Але Богу дякую, що було в районі. Ми в першу чергу дали куди, дали навіть і інші відділи, які ображаються, що ми більше даємо медицині, як, скажімо, відділу освіти і так далі. І йде питання про те, що ми 20 мільйонів тих дали. Я думаю, що ви є розпорядником коштів, та я думаю, якщо ви розумієте, що вам треба зараз в першу чергу комп'ютери, то з тих 20 мільйонів можна було би вишукати і спрямувати кошти на комп'ютери.
А якщо ви десь спрямували ті всі кошти в якісь інших напрямах, і вам буде бракувати до кінця року ці, ну, скажімо, якщо ви заберете з інших там напрямків чи галузей, які ви собі там запланували, і спрямуєте на комп'ютерну техніку, а я робив би так, напевно, бо я розумію, що треба людям дати робочі місця нормально. А йде питання про те, якщо вам на щось інше буде бракувати, я ж нарішу продовж бюджетного року, ми будемо думати, ми ніколи медицину не кидали і не збираємося кидати. І завжди мені допомагали медицинські, які могли, і в даному випадку, я думаю, що депутати погодяться, що ми все одно, як буде якась нагальна потреба, ми все одно допоможемо. Я дякую.